Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернолевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Три-Знам'янка поліція не виявила. У Хмельницькому патрульні виявили 4 водія, які керували автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. На службу 102 за ніч надійшло 73 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 47 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 550 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Перший рівень небезпеки або жовтий оголошено у Хмельницькому та області у зв'язку з погіршенням погодних умов та поривами вітру. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Віталій Гричанюк. За його словами, при жовтому рівні небезпеки рятувальники радять без потреби не виходити з будинків, триматись подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, не розпалювати багаття та не спалювати сухе листя. За даними Укргідрометцентру, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. У зв'язку із цим рятувальники Хмельниччини рекомендують у разі посилення вітру за можливості не виходити на вулицю. Якщо все ж таки буде така необхідність, дотримуйтесь наступних правил. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру за можливості сховайтеся в найближчому приміщенні. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з-під віконь і балконів незакріплені предмети, адже вони можуть внаслідок пориву вітру зірватися з балкону та травмувати людей. При падінні дерев чи гілок, травмування людей тощо, негайно інформуйте екстрені служби за телефоном 101 або 103. В районах області, де погіршення погодних умов не буде супроводжуватися дощем, закликаю громадян утриматися від спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках чи поблизу лісів. Адже такі дії можуть спровокувати пожежу у лісовому масиві або в природних екосистемах, яка через сильні пориви вітру за короткий проміжок часу може розповсюдитися на велику площу. З 7 жовтня розпочинається реєстрація на повторну сесію єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Тестування відбудеться 7 листопада. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж не задоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти – додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!